Мене звати Микола Максименко. Я працюю зараз research lead-ом в компанії SoftServe. Власне, я займаюся AI-компетенцією і пробую це розвинути більше з такого наукової точки зору. І чому я сьогодні розповідаю вам про фізику? Взагалі кажучи, я сам фізик. І в машинне навчання я прийшов з фізики. Тобто я займався фізикою складних систем, спершу в інституті Макса Планка, потім в інституті Вайцмана. І взагалі кажучи, нейронні мережі, вони є одною з таких прикладів складної системи. Що мається на увазі? Наприклад, якщо ми маємо, ми так звикли, що фізика – це якісь там фізика матеріалів, фізика газів, але ми можемо фізику так само застосовувати, наприклад, до соціальних мереж, до того, як поводяться мурахи в мурашнику. Ми можемо застосовувати фізику до поводження цін на акції різних компаній. Оці часові ряди ми можемо так само розглядати методами статистичної фізики. І чому так є? Тому що в нас є мінімальний масштаб, коли система, наприклад, ми дивимося на кожну частинку, і вона здається нам дуже складною. Але якщо ми подивимося на систему згрубша, то ми побачимо, що там є дуже багато частинок, які між собою корелюють, і система має якусь самоорганізацію. І от такими проблемами самоорганізації і систем багатьох частинок фізики займаються вже дуже давно, якраз для фізики матеріалів. І в нас вже накопичилось дуже багато гарних методів, які ми можемо просто взяти, перенести з одного в інше. І дуже багато їх мапується один на один. І це от так склалося з нейронними мережами, і тому я, власне, скочив в цей філд. Отож, перший такий take-home message, який ви сьогодні побачите, це те, що фізика – це просто. Тобто ми маємо якусь складну систему, яка має багато частинок, і кожна частинка вона має якусь таку ніби непросту поведінку, але все вкупі воно може бути описано якимись простими рівняннями. І одним з таких прикладів різного її масштабності може бути, наприклад, явище дифузії. Коли ми, наприклад, кинемо крапельку води в стаканчик з водою, ми побачимо, що на коротких часах це явище є дуже складним. Тобто нам, щоб, наприклад, сказати, який буде колір от в цій частині стаканчику, треба буде порахувати якісь рівняння, буде дуже складно. І треба буде реально так трекати, що відбувається. Але якщо ми почекаємо трошки, то ми отримаємо таку от картинку, і, в принципі, нам достатньо густини оцієї крапельки, яку ми кинули в стаканчик, і ми вже будемо знати, який колір нашої рідини. І щось подібне, таку логіку ми можемо застосовувати до нейронних мереж. Скажімо, коли ми вчимо нейронні мережі на початку, то це навчання відбувається так досить складно. Тобто в нас є різні ваги в мережі, і вони вчаться по-різному. Але якщо ми почекаємо трішки, то ми побачимо, що, в принципі, в нас наша мережа, вона починає поводитись як система багатьох частинок і може бути описана рівняннями фізики. Я покажу такий от приклад сьогодні в цій доповіді. Отож, давайте зробимо маленький такий екскурс по машинному навчанню, зокрема, от нейронним мережам, тому що в попередній доповіді нас тільки було так, ми трошечки це згадали. І для початку такий основний заголовок – це те, що ми в останні роки бачимо, що AI і, зокрема, нейронки, вони нам можна їх використовувати як якусь нову електрику. Тобто ми беремо якийсь дурний годинник і додаємо до нього трошки машинного навчання, і він стає розумним годинником. Або якийсь сенсор, який ми кріпимо на шкіру, він може бути просто міряти нам нашу провідність шкіри, але якщо ми додамо до того трошки AI, то цей сенсор може так само сигналізувати, які ми емоції відчуваємо, чи ми в стані стресу, чи ми розслаблені, і одразу віддавати таку інформацію, а не оцей весь часовий рядочок. І для початку я хотів запитати, хто знає, що таке нейронні мережі? Тобто більшість, так? Ну, це добре, але давайте я так буквально нагадаю з попередньої доповіді, слайдик. Тобто в нас є якийсь вхідний сигнал, який йде на вхідні нейрони. І нейронна мережа – це така багатошарова система. Тобто в нас на кожному шарі є певна кількість нейронів, і потім, наприклад, якийсь вихідний шар, який нам говорить, який результат. І між цими нейронами є зв'язки. Оці зв'язки – це є наші ваги, які ми вчимо. Це, наприклад, нейрон І, це нейрон Й. І на різних шарах, відповідно, це шар 1, це шар 2, у нас є різні матриці цих зв'язків. І
Коли ми навчаємо систему, тобто у нас є два етапи. Перший етап, що ми скормлюємо дані цій системі, вона вчиться. Вчиться вона наступним чином. Ми скормлюємо дані на вхід, отримуємо щось на вихід і порівнюємо його з еталонним результатом. Якщо цей результат хороший, у нас наша cost function є якийсь маленький, тобто він, ну нехай нулик. Якщо цей результат дуже сильно відрізняється від того, який ми хотіли, то він буде просто там не дорівнювати нулю, буде якась висока функція. Тобто, відповідно, у нас вийде якась ось така от функція з багатьма мінімумами, і десь тут це якраз буде це cost. Це буде наше найкраще значення на тренування. І під час тренування ми от змінюємо ці ваги, які якраз дають нам той результат, який ми хочемо отримати. Тобто це так дуже згрубше. І цих параметрів в системі є дуже-дуже багато. Тобто, тому я говорю, що у нас є, в принципі, система з багатьма частинками, багатьма параметрами. І завдяки, власне, нейронкам, останні роки ми бачимо весь цей великий прогрес. Тобто ми можемо, наприклад, розпізнавати обличчя з дуже високою точністю, і зараз це використовується для ідентифікації людей, наприклад, в аеропорту. Коли ми знаємо, що це от та людина, і нам вже не треба от, наш тікет, boarding pass. Ми можемо керувати self-driving cars. Тобто вони розпізнають напрямок, куди їхати, вони розпізнають пішоходів, розпізнають лінії на дорозі і розпізнають інші машини. Тобто тут дуже така складна система, але вся вона powered, фактично є нейронними мережами. І це виглядає десь наступним чином, тобто ми маємо кожний об'єкт в нашій картинці вже може бути промаркований і сегментований. І зараз, взагалі кажучи, це виглядає дуже так інженерно. Тобто ми для кожної конкретної задачі, наприклад, в даному випадку це була задача сегментування, для кожної конкретної задачі ми підходимо по-різному. І ми намагаємось зрозуміти суть цієї задачі, зрозуміти, яку архітектуру мережі використовувати, зрозуміти, яку архітектуру оцієї функції втрат використовувати. І це досить складно. І згрубше це виглядає десь наступним чином. Тобто ми будуємо якогось такого монстра, який ніби виконує цю задачу, він розпізнає оцих людей, і ми навіть можемо класифікувати, що це людина, а це там світлофор, але це не є якась оптимальна система. Тобто це є система, яку ми отак інженерно склали. З різних частинок вона виконує задачу, але вона є занадто складною, redundant. І це не те, що ми часто маємо в фізиці. В фізиці ми зазвичай йдемо від чогось складного і будуємо якусь дуже просту модель, яка виконує саме ці функції, які треба. І я хочу сьогодні показати, що так можна, в принципі, підходити і до машинного навчання. Взагалі кажучи, люди так намагалися підходити раніше. Але в останні роки нас зіпсувало те, що в нас з'явилися великі обчислювальні потужності і з'явилося дуже багато даних. І, відповідно, людям стало простіше просто брати велику нейронну мережу, натравлювати її на велику кількість даних і запускати це все в клауді на великій купі GPU-шок. І тому GPU-шки — це ми все це тренуємо, хто не знає, на відеокартах. Відповідно, втратився сенс оцього fine-tuning, а люди пробують це просто вирішити задачу наявними методами. Ну, воно деколи працює, деколи ні. І сьогоднішня моя доповідь буде стосуватися цього питання, чи можемо ми дійти до того самого результату з меншою кількістю ресурсів? Чи взагалі нам потрібно стільки даних і стільки computing power? І ресурси, вони є важливі. Тобто, якщо ми навіть просто запускаємо нашу відеокарту, то вона спалює багато енергії. І ця енергія звідкись має братися. Тобто Андрей Карпаті з Тесли, він порахував так згрубша, що день тренування мережі на карті буде нам коштувати приблизно кілограм дерева. Ось. І це не тільки в цьому є проблема. Проблема є в тому, що ми хочемо всі наші маленькі девайси так само зробити розумними. І якщо ми маємо якогось такого монстра, якого ми можемо натренувати в клауді, дуже мало ймовірно, що ми зможемо цього монстра потім оптимізнути і запхати в мобільний девайс, або запхати в мобільний сенсор, або, скажімо, якщо в нас є машина, яка їздить сама, ми б хотіли, щоб батарея цієї машини не
Розряджалася, точно. Так швидко. І, власне, це є проблема, тому що я десь чув такий естімейт якраз на недавній конференції в Амстердамі, звідки я взяв оцей слайд, то люди говорили, що часто майже половина заряду батареї може бути використана тільки для обчислення різних задач штучного інтелекту, які мають запускатися на цій машині. Тобто наразі ці машини їздять, вони все окей, але ми б не дуже хотіли зупинитися десь там посеред пустелі. І вона не знатиме, куди їхати. Тому це так само є важливо. Тому що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати оптимальні моделі, ми хочемо отримати простіше навчання, не інженерити щоразу нову модель під нову задачу. І ми хочемо отримати певні універсальні моделі. Зараз виглядає так, що для різного типу даних ми постійно мусимо придумувати ті чи інші моделі. Так само для різної кількості даних нам потрібна та чи інша модель. Тому що нейронки, вони добре працюють на великій кількості даних, але вони погано працюють, коли даних є мало. І, власне, це ті задачі, які є фундаментальними. І так як фізика – це фундаментальна наука, ми попробуємо їх розв'язати фундаментально. Отож, зміст моєї доповіді буде приблизно наступним. Спершу я розкажу, власне, як я сам прийшов до фізики і який є зв'язок фізики з машинним навчанням. Далі я ще раз нагадаю, чому, власне, нейронні мережі, наведу кілька прикладів, де явно видно, що нейронні мережі наразі є такими overkilling, вони є, мають занадто багато параметрів, які би можна було скоротити і отримати той самий результат. І потім я покажу приклад, власне, як ми можемо використати якісь такі фізичні інсайти для того, щоб навчати мережі краще. І потім я зроблю вам такий екскурс в майбутнє. Зараз ми тренуємо свої моделі на класичних комп'ютерах. Але вже років за 10 ми будемо отримуємо квантові комп'ютери. І взагалі кажучи, в квантових комп'ютерах воно все буде відбуватися трішки інакше. І було б добре придумати якісь нові методи, які, можливо, зараз ми можемо запускати на класичних комп'ютерах, але потім ми можемо легко перенести на квантові комп'ютери. І я от покажу одну з таких моделей, один з таких напрямків, де люди зараз працюють. І це називається тензорні мережі. Тензорні мережі буквально відображають квантову хвильову функцію, яка може бути симульована на кубітах. І це називають квантовим машинним навчанням в певному сенсі, хоча ми робимо це на звичайних комп'ютерах. Отож, давайте так зробимо екскурс, звідки з'явився зв'язок фізики з нейронними мережами. Люди думали про це вже дуже давно. І виявилось, що перші нейронки, які були бінарними, у нас були ось ці ваги, з якими ми з'єднували нейрони, вони були бінарними, вони приймали два значення – плюс одиничка, мінус одиничка. І Джон Хопфілд, він побачив, що це є ніщо інше, як в фізиці модель Ізінга. Тобто модель Ізінга, вона описує магнітні матеріали. У нас є стрілки, які мають два значення – up-down, і у нас є взаємодії між цими стрілками. І якщо ми хочемо оптимізувати, наприклад, знайти конфігурацію магнітного матеріалу, ми мусимо оптимізувати його функцію енергії, і таким чином ми знайдемо, чи він магнітний, чи він не магнітний. І от, власне, цей Джон Хопфілд, він побачив, що ми можемо нейронну мережу розглядати як цю модель Ізінга. І він побачив, що вже ще в 80-х роках, що вже ця нейронна мережа буде мати асоціативну пам'ять. І як це працюватиме? Це працюватиме подібно, як ми робимо еволюцію, наприклад, діємо якось на систему фізичну, і вона з часом, наприклад, заморожується, якщо ми змінюємо температуру, то в даному випадку щось подібне. Якщо ми маємо, наприклад, ось таку мережу, в якій всі нейрони зв'язані між собою, вона повністю рекурентна, і наша інформація приходить ззовні на ці нейрони. І, скажімо, ми хочемо цю мережу навчити розрізняти кота. Так? Що ми робимо? Ми цього кота розбиваємо на такі пікселі. І піксель буде мати два значення. Він буде або чорним, або білим. І тепер, зафіксувавши ці пікселі, ми пробуємо оптимізувати наші ваги таким чином, щоб коли ми ці зв'язки, наприклад, перемножимо цей піксель плюс на вагу, то ми отримаємо в сумі по всіх таких множеннях отримаємо нулик, тобто або якесь мінімальне значення.
Тобто, якщо ми тільки кота розрізняємо, ми хочемо, щоб це був нулик. Якщо там буде кіт, собака і хтось ще, то ми матимемо якусь складнішу проблему, і тут буде просто якесь маленьке значення. Тепер уявімо, що в нас є, ми так зробили, тобто ми зафіксували кота і змінювали оці зв'язки між цими нейронами. Тепер уявімо, що в нас є інший кіт. Що стається? Якщо ми, інший кіт буде мати там, можливо, мордочку тут, і тут буде відповідно чорний піксель, і відповідно деякі зв'язки вже не будуть задоволені, вони будуть неправильні, і відповідно це вже буде не нулик, це буде вже якесь скінченне значення. Але що ми можемо зробити? Ми вже навчили мережу. Ми знаємо, що якщо це справді кіт, то він дає нулик. Відповідно, ми можемо тепер відпустити оцей вектор ваг і дати цьому вектору еволюціонувати в часі так, ніби це от якесь магнітне поле або якась температура, яка діє на цей вектор. Він буде змінюватись в часі. І ще ми побачимо, що якщо в нас був якийсь мінімум з котом, а тут мінімум з собакою, а тут якийсь інший кіт, то з часом цей вектор кота буде спускатися до енергетичного мінімуму оцього іншого кота. Ми потім, коли він зупиниться, ми візьмемо цей вектор, порівняємо його з тим шаблонними векторами, які в нас є, і побачимо, що, о, справді, це кіт. А якщо це буде собака, то, відповідно, собака спуститься в якийсь інший мінімум, який асоційований з собакою, якоюсь такою шаблонною собакою. От, і це вже було, люди про це знали вже в 80-х роках, і це стимулювало дуже такі активні дослідження, і є цілий такий напрямок – статистична фізика нейронних мереж. І, зокрема, наступним прикладом цієї статистичної фізики є спостереження, що ми всі використовуємо для навчання зазвичай градієнтний спуск. Це такий найбільш простенький механізм навчання нейронок. Ми беремо нашу функцію втрат і на кожному етапі рахуємо вектор, який буде вказувати, де ж той насправді справжній мінімум знаходиться. І будемо оновлювати наші ваги відповідно до напрямку цього вектора. І рівняння, яке це описує, воно виглядає наступним чином. У нас є зміна в часі, похідна по часу від наших ваг. У нас є градієнт від енергії відповідно до цих ваг. І це є буквально стохастичний шум, який може бути пов'язаний з тим, що ми різні дані скормлюємо мережі або якийсь інший стохастичний шум, який відповідно нам робить, що ми не прямо спускаємось цей мінімум, а трошки так відхиляємось по дорозі. Так що, власне, люди помітили? Вони помітили, що це рівняння – це не що інше, як так зване рівняння Ланжевена для еволюції систем у фізиці. І воно, це спостереження є дуже важливим. От, взагалі кажучи, зараз іде тенденція до того, що люди починають задумуватись, чи от backpropagation – це той метод, який ми використовуємо для градієнтного спуску, є справді тим методом, який працює в мозку, і це точно не так. Тому що backpropagation вимагає дуже багато зусиль. Тобто ми мусимо прогнати все зображення через всю мережу, подивитися, яка помилка, і потім проганяти оці градієнти назад, щоб змінювати всі ці ваги. І це займає дуже багато ресурсів і часу. І, власне, оце спостереження, яке я говорю, яке було ще 20 чи 30 майже років тому вже знайдено, воно говорить про те, що на довгому часі, тобто на короткому часі ми справді, ми маємо якусь еволюцію, яка описується рівнянням Ланжевена, але на довгих часах, відповідно, ми маємо вже якийсь розподіл, який є розподілом Больцмана в фізиці, і ми можемо ці ваги безпосередньо брати з цього розподілу. Тобто, якщо ми вже шукаємо якусь натреновану мережу, нам не потрібно робити еволюцію з самого початку. Ми можемо вже прямо почати брати ваги з розподілу. І це, наприклад, може працювати для так званих бінаризованих мереж. Коли в нас... Так? Оце кажете, брати ваги з розподілу. Так. Вираховувати їх по формулі, ці ваги? Так. Чи? Тобто, ми буквально беремо Монте-Карло симуляції, які будуть нам правильно відтворювати цей розподіл з цієї cost function, тої функції енергії, яку ми маємо, і нам треба температура. Температура – це якраз оцій от стохастичність. Так, але на що тоді всі використовують backpropagation? Типу, я ж думав, що в цьому і вся суть. Ми мінімізуємо функцію, і в цьому і суть якби нейронних мереж, що ми штрафуємо за неправильні рішення, за хороші, даємо ніщак якийсь, збільшуємо там коефіцієнти.
плані в цьому ж вся суть нейронних мереж, якщо можна було коефіцієнти вирахувати по формулі. Ні, цьому не точно не суть. Наприклад, я хочу зробити мобільну мережу, яка працює на мобільному. Якщо один з методів оптимізації є те, що я можу флоути, ваги, які записані в флоутах, перевести в бінарні значення нулик або одиничка. Відповідно, це не стає регресією. Це не стає регресією, але ти маєш на увазі по якості, як воно буде розпізнавати, чи? Ну, по логіці. Швидше по логіці. Ми промножимо фічі на якийсь коефіцієнт. Ні, мережа буде та сама. Я маю на увазі те, як ми її тренуємо. Вона буде трошки інший механізм тренування. І якщо ми маємо бінарні ваги, ми не можемо тренувати цю мережу безпосередньо з цими бінарними вагами, тому що backpropagation не працює для бінарних ваг. Тому люди, що роблять, вони тренують стандартну нейронну мережу і потім бінаризують ваги. Тобто кажуть, ті, що більше нуля, ми кажемо, що це плюс одиничка, ті, що менше нуля, кажемо, що це мінус одиничка. І воно працює до певного моменту, воно трішечки робить гіршу якість розпізнавання, ну і поки що люди цим задоволені. А насправді ми можемо тренувати, використовуючи семплювання, ми можемо тренувати цю мережу безпосередньо з бінарними вагами. Тобто нам не потрібно робити цього додаткового кроку. От. Тобто це один з таких прикладів. Дивіться, у вас тут, ну конкретно в цьому прикладі, скажімо, зі стаканом води, в кінцевому результаті у нас виходить якийсь рівномірний розподіл. З цього рівномірного розподілу у нас є певне рівняння, яке його описує, ми так. З цього можемо починати. Але є системи багатофакторні, коли окремі фактори можуть паралельно робити дуже сильний вплив на кінцевий результат, і в нас виникає дуже багато локальних яких оптимумів. Так. І виходить, що це вже буде не система з рівномірним розподілом, як стакан води, а щось таке багатовимірне. І як би ми до цього дійшли? Тобто мається на увазі, що в нас наша функція втрат буде мати багато локальних мінімумів. Тобто це саме те, що я, наприклад, цим займався в фізиці якраз. Тобто я займався симуляцією систем, які є подібними до спінового скла. І це системи, в яких у нас є магнітні стрілки, і є дуже багато конкуруючих взаємодій. Відповідно, дуже важко безпосередньо знайти, яка конфігурація оцих магнітних стрілок є найбільш оптимальною. Якраз цей метод дуже добре там працює. Тобто я покажу цей приклад, як ми це фізично робили на нейронках. Нейронки так само мають багато локальних мінімумів, яких треба обійти, тому що ми можемо зависнути в локальному мінімумі. Це те, що backpropagation якраз зависає в локальному мінімумі. І не тренуватися далі. Давайте я трошки пізніше просто покажу на прикладі, як це працює, але це якраз те, що фізика має дуже багато досвіду, як з такими проблемами, власне, давати собі раду. І ми можемо тунелювати, власне, з фізичної точки зору, ми можемо реально тунелювати в той справжній оптимальний глобальний мінімум. Гаразд. Тобто я розповів вам про те, що в нас було вже 30-40 років тому, фізики побачили цю аналогію між мережами і фізичними системами, але ми зараз хочемо дивитися в майбутнє, і зараз знову ж таки підвищився інтерес фізиків до нейронних мереж через те, що вони побачили, що є подібність нейронних мереж до квантових систем. Як це відбувається? В чому є подібність? Скажімо, в нас є задача про розпізнавання картинки, яка є маленькою, буквально 28 на 28 пікселів. Так? І якщо ми хочемо розпізнати, що на цій картинці намальовані якісь digits, числа. Ми побачимо, що насправді, якщо ми розглянемо всі можливі варіанти, які зображення в нас є, таких варіантів буде 2 в степені 28 на 28. Це буде величезне число. Але якимось чином нейронна мережа, вона, в принципі, досить добре дає собі раду з тим, що вона відкидає оці всі шумові варіанти і пробує розпізнати якраз оці числа, той простір чисел, який є насправді дуже маленьким відповідно до цього всього великого простору, який ми маємо тут. Ну, але так як ми це робимо руками, тобто ми буквально створюємо цю мережу і пробуємо такий варіант цієї мережі, наприклад, коли всі леєри між собою зв'язані, потім ми спробували зробити якусь конволюційну мережу, де
на кожному леєрі ми маємо такий патчик, який бігає по зображенню. Можемо якусь рекурентну мережу тут натравити. І різні мережі вони будуть мати якусь таку от tunable область, яка буде вловлювати ось наш оцей розподіл чисел, чи це буде якісь інші зображення. І в фізиці ми маємо дуже подібну ситуацію. І це є ситуація, коли ми маємо якийсь матеріал і розглядаємо в цьому матеріалі, як, наприклад, блукають якісь квантові частинки. У нас є вузли цього матеріалу. І, наприклад, ми хочемо побачити, які є конфігурації електронів в матеріалі. І якщо ми подивимось на простір станів, то ми побачимо, що таких можливих конфігурацій є дуже багато. Тобто вузол може бути або заповнений, або пустий. І всього таких конфігурацій 2 в степені n. Але в справжні важливі фізичні властивості матеріалів, наприклад, за низьких температур чи за високих температур, буде впливати лише дуже маленька область цих конфігурацій. Тобто реально фізично ми зацікавлені лише в чомусь маленькому. І фізики знайшли класні методи, які, власне, дають можливість описувати саме цю маленьку область і, більше того, описувати її максимально оптимально. Тобто це буде найбільш оптимальна репрезентація цієї області. Що не зовсім подібно те, як робиться в мережах. В мережах це не найбільш оптимальна репрезентація. Тепер питання, чи можемо ми ж якусь таку от логіку застосувати для мереж. І оце я теж сьогодні вам покажу. Отож, зараз класний момент. Я вважаю, що дуже цікаво бути науковцем і працювати в індустрії, тому що я можу якісь такі от ідеї, які в мене були з науки, зараз спробувати застосувати в індустрії і дуже швидко побачити цей результат. Тому що коли я працював в науці, я, наприклад, вигадував якісь там нові квантові матеріали, але до експерименту мені треба було там чекати, наприклад, там 5 років. До того, щоб це було втілене в життя, можливо, треба буде чекати вічність або хоча б 30 років. Тобто цей час є дуже такий довгий. В той час, як в індустрії, набагато цікавіше зараз з машинним навчанням працювати, тому що тут цей час до споживача є набагато коротше. Отож, давайте я вам ще раз нагадаю, чому нейронні мережі є зараз не дуже оптимальними, і для цього є кілька класних прикладів. Ну, наприклад, ми візьмемо велику мережу Google, якою вони виграли ImageNet Competition, або отримали якісь там призові, вже були в топі. Ця мережа, як ми бачимо звідси, вона така достатньо інженерна. Тобто вона не є якоюсь такою природньою. Люди потратили багато часу, щоб оце знайти оптимальні параметри, оптимальну архітектуру цієї мережі. Тобто вона, в першу чергу, handcrafted. Вона має дуже велику кількість параметрів. Тому, якщо ми почнемо її трейнити, то ми побачимо, що ми якраз дуже швидко можемо зависнути в якомусь з цих локальних мінімумів, про які ви говорили. Тому для цього, щоб вона не зависла в цьому локальному мінімумі, у нас є механізми регуляризації цих мереж. Але я про це не буду, бо це трошки занадто складно, як для такої швидкої доповіді. І ці механізми дозволяють нам уникнути зависання в цьому мінімумі і рухатись плавненько до глобального мінімуму. Як вона достатньо велика, має багато параметрів, то вона займає багато місця. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, цю мережу запхати в мобільний телефон, то ми вже будемо мати проблеми, тому що вона буде займати кількасот мегабайт. І якщо ми хочемо потім цю аплікуху скачувати з App Store, то для цього треба включати Wi-Fi, а Wi-Fi не всюди є. Тобто в цьому якраз проблема з тим, щоб в бізнесі використовувати такі мережі. І зараз, останні кілька років, люди активно працюють над тим, щоб скомпресувати мережі. І, власне, в цьому моменті побачили, що мережі занадто великі. Вони мають занадто велику кількість параметрів, які насправді не використовуються. І натхнення в цьому вони взяли з того, як розвивається мозок людини. Якщо ми маємо дитинку, яка щойно народилася, в неї є кілька зв'язків між нейронами. Коли вона росте, то цих зв'язків стає все більше і більше, коли вона вже 9 місяців, їх ще більше, і найбільше їх виявляється, коли дитині приблизно 2 роки. Коли люди старіють або стають ще старшими, то виживають лише міцні зв'язки, в той час як багато зв'язків просто відмирає, бо вони виявляються непотрібними. Тобто, хоча дитина 2 рочки ніби і не є супер такою інтелігент, але в певному сенсі в неї набагато більше зв'язків між нейронами. І ми можемо щось подібне застосувати для нейронних мереж. Якщо ми побачимо, як ці зв'язки, який розподіл цих зв'язків
оцих ваг, то ми побачимо, що вони розподілені приблизно рівномірно навколо нуля. Тобто у нас є якісь ваги позитивні з великим значенням, якісь негативні з великим значенням, а посередині в нас дуже багато ваг є близькими до нуля. І що це означає? Це означає, що якщо ми рахуємо, пропагуємо, наприклад, якесь зображення через цю мережу і перемножаємо ці ваги на значення, яке прийшло нам на нейрон, то ми побачимо, що нуль на нуль на нуль на нуль на нуль, що воно дає? Нуль. Тобто вони, в принципі, зайві, вони не потрібні нам. І тому що ми можемо зробити? Ми можемо їх просто вирізати. А якщо ми подивимось на розподіл, це велика частина ваг. Ми їх просто вирізаємо. І це називається прунінг, проріджування мережі. І коли люди так почали робити, бавитись тим, то ми побачили, що вони майже в 12, буквально на порядок, можуть зменшити розмір мережі. І більше того, якщо ми подивимось на те, як вони працюють, і який ерор, то ерор майже не змінився. Він буквально лишається майже на тому ж самому значенні. Тобто, реально мережі, вони є, мають дуже багато зайвого в собі. Тобто, це один з таких яскравих прикладів. Але все рівно це зараз робиться дуже так, в певному сенсі, штучно. Тобто, ми тренуємо велику мережу, після чого ми робимо цей прунінг, проріджування. Тобто, ми все рівно робимо це в кінці. І як тепер застосувати от якісь такі штуки, що я розповідав на початку, от з цими розподілами, з яких ми беремо ваги, в реальному навчанні. От зараз я хочу показати вам такий от один приклад. Як зараз відбувається тренування на якихось індустріальних проєктах мереж? Ми беремо кластер, запускаємо багато варіантів мережі на різних нодах цього кластеру і отримаємо фактично різні варіанти цієї мережі, які мають різний перформанс, різну accuracy, і вибираємо ту, яка дає нам найкращу accuracy, найкращу точність. Деколи це добре, деколи ні. Тобто, якщо ми подивимось, наприклад, на цей такий картун, просто ніби як чорновик, то ми побачимо, що багато з них просто зависло в якомусь з цих локальних мінімумів, і лише приблизно одна або кілька дійдуть до цього справжнього глобального оптимуму, який дає нам найкращу якість. І коли я тільки прийшов в цей філд, перше, що я побачив, що це якось так якось силі, тобто дуже наївно. І в фізиці ми маємо подібну проблему, і ми її вирішуємо наступним чином. Воно виглядає десь так. Це так, як ми шукаємо глобальний мінімум. Тобто ми дозволяємо цим нодам мережі, наприклад, різним GPU-шкам, які мають різні мережі, ще комунікувати між собою і обмінюватися якимись короткими меседжами. І вони обмінюються не на кожному кроці, а обмінюються раз там на тисячу кроків, насправді. Тому це не є якась така страшна складна операція, яка все заповільнює. І якщо ми так будемо робити, то ми побачимо, що ця мережа, замість того, щоб дійти до цього от мінімума, вона прокомунікує з сусідом, побачить, що він знайшов десь кращий мінімум, і плавно знайде справжній мінімум. І це називається в фізиці parallel tempering, тому що ми кажемо, що різні мережі або різні конфігурації фізичної системи знаходяться на різних температурах. І тепер питання, що ж використати як температуру в нейронній мережі? Тобто це якийсь математичний об'єкт. Тут як такої температури в нас немає, тобто це не фізична система. Так? Можна тут до попереднього слайду, бо трохи, насправді, дуже багато питань. Я не okay. буду затягувати, я швидко. Кажете, різні стани системи. Що, наприклад, це як відео і різні моменти відео? Ні. Якийсь реальний приклад різних станів? Ну, я думаю, маємо за різні дані для моделей, чи ні? Ні, не різні дані для моделей. Тобто ми маємо різні, одну і ту саму модель, скажімо, але з різними параметрами вхідними. Ну, так для цього ж, ну, щоб глобальні параметри, щоб так знайти глобальний мінімум. Так. Ну, не будеш ніхто запускати 4 моделі і, ну, не сподіватися, що хтось попаде в глобальний. Так і роблять. Знаходять оптимальні параметри, ну, як CRIT-Search, ця штука, знаходять оптимальні, і це досліджують, і просто виключають дві по години, по два і по чотири. Так. CRIT-Search хочуть розбивати на мікрослідах паралельно різні секції CRIT-Search шукати. Ну, але це ж не в продакшені, ну, в плані, куди ж від цього дітись, ми завжди будемо таку штуку робити, ну. Так, немає.
Ну, зараз, я знаю. Тобто зараз ми робимо це трошки інакше. На етапі тренування ми тренуємо моделі одразу, разом, і дозволяємо їм комунікувати між собою. І вони разом, тут, може, на цьому малюнку ще не найкраще показано, вони насправді разом знаходять, де ж той локальний мінімум знаходиться. Є, і вони цю інформацію комунікують між собою і змінюють свої стани, типу як еволюційна модель в певному сенсі. Але ж є нейронні мережі, які... А як це принципово відрізняється, наприклад, від байесівського тюнінгу параметрів, коли ми використовуємо, по суті, попередньо знайдені мінімуми і якби градуси невпевненості в певних точках, щоб скерувати пошук в правильному напрямку? Це дуже подібно, це майже те саме. Так. Але мені здається, що це реально кілька стрічок коду, насправді, якщо ми це кодимо. Єдиний момент, що нам треба просто в коді запрограмувати оце багато мереж, а потім, коли от обмін параметрами, це реально кілька стрічок коду. Тобто мені це виглядало дуже просто. Ну, просто я ж фізик, і тому мені інтуїтивніше. Але я хочу просто приклад навести, як це виглядає. От. І тут нам треба було ввести оцей параметр температури. Так. Вибачте, в мене просто ще 10 питань до попереднього слайду. Просто уявив собі реальну ситуацію. Скажімо, ми запускаємо 5 ГПУшок, кожен зі своїми початковими вагами, вони почали свою роботу. Так. Одна з ГПУшок наткнулася на, ну, дуже швидко, на хороший локальний оптимум. Не найкраще, а більш-менш хороший. Вона передається іншим дані, що так. Ось я знайшла. І вони починають суватись до її оптимуму. А по суті, вони при цьому можуть суватись від глобального. Вони суваються трошки інакше. Тобто, якщо я зараз покажу, як це виглядає, просто вже давайте наступний слайд. Тобто, нам потрібен важливий момент є, що ці всі параметри вони асоційовані з якоюсь так званою температурою. Оце треба ввести. Я хочу вам показати, що таке температура тут. Давайте зрозуміємо, як можна ввести поняття температури в нейронку. Я для цього використав dropout. Тобто, dropout це кількість. Ймовірність, що ми викидаємо частину ваг з системи на кожному етапі, на кожній епосі тренування. Тобто ми знаємо, що якщо в нас є всі ваги в системі, то вона швидко оверфітиться, вона завчає наш датасет буквально, і вона погано перформить на новому якомусь датасеті. Тобто ми хочемо цього уникнути. Тому ми частково викидаємо ці ваги. Але якщо ми будемо робити це занадто активно, ми можемо викинути всі-всі-всі ваги і побачимо, що система взагалі тоді не вчиться. Тобто це логічно, буде такий от фазовий перехід від того, що вона вчиться, але занадто сильно до того, що вона взагалі не вчиться. Коли вона зовсім не вчиться, то відповідно в нас оцей cost function буде дуже високим. Тобто це якась висока температура, то що я називаю. Якщо вона дуже добре вчиться, може справді оверфітнутись в цей справжній глобальний мінімум, ми кажемо, що це низька температура. І виявляється, я почав дивитися літературу, таку стареньку, що люди до цього дивилися. І справді в нас в цьому рівнянні розподілі Больцмана температура, оце бета, воно буквально є як функція від дропауту. Тобто ми можемо, я можу написати таке рівняння, яке в нас зв'язує цю справжню температуру з цим дропаутом. Після чого, що ми робимо? Ми запускаємо систему на різних температурах, тобто різне значення дропауту. Тобто, яке оптимальне значення дропауту нам використати? Хто знає, яке оптимальне значення дропауту, Юра? Це модель тюнінгу. Так. Ну, взагалі кажучи, так, це або grid searchем, або, в принципі, люди просто беруть якесь значення його юзають. Як Руслан Залиходінов в одній з своїх доповідей сказав 0,5. Тут ми беремо різні значення. І, скажімо, воно зовсім відсутнє, 0 або і від 0 там, до якогось високого значення. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що різні системи, якщо в нас дуже високе значення дропауту, це значить, що система ніколи не опуститься от цей глобальний мінімум. Вона буде весь час мати достатньо високе значення косту, десь от з розподілом ось тут гулятиме. Якщо трошки менше значення дропауту, вона десь тут гулятиме. І так до нуля вона, це буде семплюватися десь ця область. Відповідно, якщо ми тренуємо, маємо якусь конкретну конфігурацію, вона буде з високої температури спускатися потрошки до низької температури. Якщо вона зависла в якомусь мінімумі, вона це комунікне сусідам, і вони обміняються температурами, відповідно, ця конфігурація знову вилізе на високу температуру, знову десь тут посимплюється, знову почне опускатися, і так опуститься назад в глобальний мінімум. Тобто от в цьому ідея. Власне.
що ми не зависаємо в якомусь мінімумі, а завжди можемо. Якщо зависли, ми про це знаємо. Тому що якщо наш сусід з вищою температурою десь сидить нижче, це значить, що це вже щось недобре. І ми, є ймовірність, що ми можемо їх обміняти. Тобто ми кидаємо монетку, ця монетка вказує нам, ой, давайте краще обміняйте. Тому тут, власне, це те, що ми говорили, байєсівський метод, це в певному сенсі в цьому подібний. Тому що в нас є ймовірність того, що ми обміняємо. Ми в певному сенсі робимо цей Монте-Карло, це як графічна модель. І я сказав, що тут метод 2, є ще інший метод, але я вже про це говорити не буду. І, ну, і це відповідно виглядатиме наступним чином, що в нас є багато GPU-шок, і вони тільки такими короткими меседжами обмінюються. І коли ми це почали робити, ми побачили, що ми сподівалися, що в нас буде якийсь одна моделька, яка при нульовому дропауті, коли всі ваги там є, буде вчитися найкраще, а виявилось, що в нас цілий ансамбль моделей починає вчитися краще. Тобто в нас з багатьох моделей вже досить багато починають вчитися добре. В той час, як коли вони зовсім незалежні, то лише буквально кілька з них буде добре вчитися. От. Тобто це було те, як ми можемо цю статистичну фізику використовувати. Коли в нас є аналогія з цим коротким часом, довгим часом, або маленькими частинками, великою системою. Давайте зараз подивимось до того, що до цієї аналогії з квантовими хвильовими функціями. Тому що це дасть нам можливість зрозуміти, як це потім запускати на квантовому комп'ютері. І ще раз нагадаю, що в нас є, власне, проблема з тим, що є оцей великий простір, і нейронна мережа вміє так не дуже оптимально ловити оцей менший простір, який є корисним. І в фізиці щось подібне відбувається для квантових систем. Що таке квантова хвильова функція? Власне, квантова хвильова функція – це те, що от описує наші електрони в металі. Що це таке? Це буквально є ймовірність знайти частинку в тій чи іншій точці простору. Або коли в нас є таких частинок багато, то це ймовірність знайти ту чи іншу просторову конфігурацію цих частинок. Уявімо, що в нас є два вузли в нашому металі, і в нас стрибають електрончики між цими двома вузлами. Ми можемо збудувати таку матрицю, в якій тепер ці вузли будуть або заповнені, або пусті. Тобто вони будуть або пустий такий кружочок, або заповнений. Якщо два з них пусті, то в нас є якась одна ймовірність. Якщо один заповнений, інший пустий, то є інша ймовірність, і навпаки. І коли два заповнених, в нас є такі, власне, чотири значення. Тобто для двох вузлів дуже все просто. У нас з'являється ось така матриця. І уявімо тепер, що ми збільшуємо число вузлів. Якщо ми збільшуємо число вузлів, то ця матриця перетворюється в таку тривимірну структуру, потім в багатовимірну. У нас стає такий великий багатовимірний масив. І ми побачимо, що насправді цей масив зростає, його розмір зростає експоненційно. Тобто він стає дуже швидко з'їдає нам всю пам'ять нашому комп'ютері, і ми не можемо його зберігати. Як з цим бореться фізика? Тобто фізики насправді навчилися дуже добре давати собі раду з такими от великими тензорами, які не влазять в комп'ютер. І для цього я хочу вам розповісти про такі графічні нотації. Ми вже не будемо користуватися там сумами, такою стандартною математикою, ми будемо користуватися графічними репрезентацію. Якщо в нас є константа, ми кажемо, що це якась така бульбашка. Вектор – це бульбашка з хвостом. Матриця – бульбашка з двома хвостами. І якщо ми робимо якісь операції, наприклад, вектор множиться на матрицю, то ми буквально з'єднуємо просто ці два хвостики. Тобто вектор множиться на матрицю, хвостики з'єдналися, і в нас лишився один хвостик. Це вектор. Якщо ми, відповідно, множимо дві матриці, то ми з'єднуємо їхні хвостики, і в нас, знову ж таки, результатом цього є матриці. Отож, ми маємо ці нотації. Як тепер буде виглядати от наш цей тензор, ця матриця хвильової функції? Вона виглядатиме на нас ось таким великим тензором з купою ножок таких. Кожна ніжка – це буквально наш цей вузол в системі. Але, як я сказав, то такий тензор є дуже великим, він росте просто катастрофічно. І для цього нам треба щось робити. І виявилось, одним з таких методів або трюків є так званий Singular Value Decomposition, SVD Decomposition. Його використовували ще дуже вже давно для компресії зображень. Як це працює? Це працює наступним чином. У нас є якась матриця,
І вона займає багато місця. І ми хочемо, щоб приблизно з тим самим результатом ми могли зберегти цю інформацію, але меншою кількістю байтів. Що ми робимо? Ми розкладаємо цю матрицю на три матриці, де в нас є квадратна матриця U, діагональна матриця S, тут всі елементи нулик, крім діагоналі, і якась знову квадратна матриця V. І виявляється, що є теорема, яка називається low rank approximation, що нам не потрібно зберігати всі ці матриці для найкращої репрезентації. Ми можемо трошки редюснути якість нашої репрезентації, якщо ми збережемо лише кілька значень у цієї діагональної матриці, відповідно, все решта занулимо. Таким чином, ми тут будемо зберігати лише таку от маленьку смужку з цієї матриці, а тут ми будемо зберігати лише таку от тоненьку смужку з цієї матриці. Тобто нас дуже сильно компресується репрезентація цієї картинки. І потім, коли ми хочемо відновити картинку, ми перемножаємо ці матриці і отримуємо знову квадратну. Як це виглядає на практиці? Наприклад, у нас є картинка Ейнштейна, і от вона є для повного розміру, коли ми всі взяли ці діагональні елементи, вона виглядає ось так. Потім ми зменшуємо кількість діагональних елементів, ми бачимо, що нам потрібно буквально кілька, майже в 10 разів, більше ніж 20 разів навіть, менше кількість елементів, ніж на початку, для того, щоб добре репрезентувати те зображення, яке ми мали на початку. Тобто, якщо ми там... Нам цікавить навіть не сам Ейнштейн, а як більше просто фігура людини, нам, можливо, достатньо буде 3-4. І це ми використовуємо так само для квантових хвильових функцій. Виявляється, що ця інформація, яка є між оцими матрицями, це є буквально ця квантова сплутаність, про яку всі говорять, така spooky action on a distance. Тобто воно виглядає наступним чином. У нас є оцей великий тензор, і ми його розділяємо цими SVD Decomposition, і в нас тензор розділяється на багато таких менших, дрібніших матриць, які між собою зв'язані якраз розмірністю певною. Якраз ця розмірність тут – це цей кількість діагональних елементів, які ми залишили. І є теорема, які говорять, що це найкраща можлива репрезентація початкового тензору. Тобто ми не можемо знайти кращу репрезентацію. І як це виглядає з точки зору складності? Тобто, якщо тут це росло експоненційно, то зараз наша розмірність росте лінійно. Тобто, ми це тепер можемо зберегти на класичному комп'ютері. Хі – це якраз оця розмірність цієї ніжки. Але ми можемо її зафіксувати спершу одиничкою, взагалі мінімальною, і потім зрощувати її відповідно до того, скільки інформації в нас є між цими вузлами. Я покажу, як це працює на практиці дуже, дуже класно. Тобто тепер питання, що ми, якщо збільшуємо це хі, ми обхоплюємо більше і більше простору. Тепер питання, чи можемо ми замість нейронних мереж використати оці тензорні мережі і вчити їх? Тобто вже не пробувати там якісь трюки до нейронних мереж застосувати, а безпосередньо взяти інший об'єкт. І це, виявляється, можна зробити. І зараз якраз люди активно над цим працюють. Я про це думав трохи раніше, але так і не довів до якогось пуття. І от минулого року люди опублікували статтю в Ніпсі, і цього року там з'явиться теж новіша стаття по цій тематиці. Я, власне, вам зроблю огляд того, як це відбувається. І це відбувається дуже подібно до нейронних мереж. Тобто у нас є якась функція, яка отримує на вхід якісь дані x, і на виході ця функція буде давати нам вектор, який оце L – це розмірність цього вектора. Кількість класів, скажімо, кіт чи собака. І всередині це виглядає таким чином, що ми буквально маємо теж ваги якісь, які ми множимо на репрезентацію цього ікса. І в цих графічних нотаціях це виглядає наступним чином. У нас є оці ножки, кожна ніжка – це буквально піксель зображення, якщо це зображення. Ми діємо, проєктуємо це зображення на ці ніжки, і на виході отримуємо вектор ймовірностей, який вказує нам на той чи інший клас. Але, ну і власне питання було в тому, що цей тензор на початку досить великий. Ми хотіли би його оптимізувати, а ще краще, щоб він зростав відповідно до складності даних, які ми скормлюємо. Відповідно, ми його тензоруємо. Тобто ми кажемо, що це добуток маленьких тензорів. І між ними оця бонд, зв'язок, він спершу ми його робимо одиничкою, взагалі дуже маленьким.
Для того, щоб спроєктувати пікселі, ми маємо їх векторизувати, і відповідно ми маємо такі от вектори, які ми з'єднуємо, ці хвостики з'єднуємо з цими, і на виході отримаємо вектор один. Один хвостик лишається вільний. Тобто це отак виглядає. Дані у нас вектори, ваги у нас як тензор. Як тепер це робиться апдейт? Я трошки деталі сховаю, але виглядає це наступним чином. Тобто у нас є оця мережа, і візьмемо оцих два вузли, 2 і 3. Ми на першому кроці з'єднуємо знову їх, робимо маленький тензор з 2 вузлів. І далі додаємо до цього тензора той самий тензор, на який ми подіяли так званим проєктивним оператором, який збудований з векторів матриці. У нас з'явився якийсь новий тензор, і ми тепер їх 2 додали. Тобто це якийсь такий градієнт десент, тобто це перший крок в певному сенсі. І далі в нас є цей тензор, його розмірність трошки зросла, тому що ця проекція нам зробила так, що в нас з'явилася інформація, яку ми маємо шарити між цими 2 вузлами. Тобто його розмірність зросла, але ми хочемо використовувати лише на більш оптимальну кількість інформації, яку ми шаримо. І тому ми робимо знову SVD decomposition і зберігаємо, наприклад, там 90% інформації. Тому в нас, знову ж таки, ми обрізаємо цю розмірність і розділяємо знову на 2 тензори і вертаємось до першого кроку. І так ми робимо апдейт оцих от тензорів. І що виходить, що якщо ми візьмемо, наприклад, поки що це тільки початок, тобто люди тільки починають з таким бавитись, але якщо ми візьмемо, наприклад, одновимірну задачу на MNIST, це розпізнавання написаних від руки чисел, то зараз її, наприклад, розв'язують конволюційними мережами. У нас є двовимірне зображення, на яке ми дивимося таким конволюційним патчем. Але ми можемо насправді просто розкласти цю картинку у вектор і попробувати натравити мережу на вектор. Якщо ми робимо це для класичної нейронки, наприклад, fully connected, то результат приблизно 98%. Тобто воно трошки менше, ніж 99%. Тобто мене, принаймні, я не пам'ятаю, щоб в мене виходило колись 99%, принаймні, коли я цим бавився давно-давно. А вже цей метод, він дуже добре знаходить оці кореляції між інформацією, навіть коли це вектор, і вже одразу дає 99% на місті. Якщо ми подивимося, як росте ця мережа, вона росте відповідно до складності даних, які ми їй скормлюємо. Тобто, якщо в нас дані мають багато кореляцій в певній області, наприклад, це зображення, і воно має багато кореляцій тут, то, відповідно, мережа сама по собі зростає її розмірність саме в цій області. Там, де в нас, наприклад, білі пікселі, і вони майже між собою не корелюють, бо там постійно одне і те саме значення, то, відповідно, в нас залишаються білі. Тобто, в нас залишається маленька розмірність наших тензорів. Це те, що було, власне, в цій наступній статті класно показано. І більше того, ми зараз говоримо про об'єкт, який буквально повторює квантові хвильові функції, а квантові хвильові функції – це ймовірності. Тобто, відповідно, ми можемо зафіксувати клас і спробувати з цього ймовірностного розподілу згенерувати тепер зображення назад. І виявляється, ці тензорні мережі так само для цього годяться, і вони працюють дуже добре. Тобто тут у нас є оця лінія, це теоретично можливе відтворення, власне, ентропія справжнього розподілу, а це те, що виходить на результаті мережі. І ми тут показано, що, власне, коли у нас росте це кхі, розмірність між тензорами, то в нас ми, в принципі, наближаємось до ідеального теоретичного розподілу. Тобто ми можемо ідеально репрезентувати розподіл наших даних, який він є насправді. Не якось там апроксимувати, а реально він буде найкраща репрезентація з можливих. І потім з цього розподілу витягати вже зображення, наприклад, цих картинок. І це лише початок. Тобто люди почали до цього дивитися, і зараз, наприклад, існує ще дуже багато різних додаткових архітектур, які ми можемо просто покращувати і покращувати цей метод. Тобто зараз я розказав вам про цей от довгий вектор тензорів, але ми можемо створити, наприклад, двовимірну структуру або таку деревовидну структуру цих тензорів, і це буде трошки складніше рахувати, але вони мали би давати кращі і кращі результати. І те, що мене особисто найбільше цікавить, це те, чи можемо ми тепер забути знову про тензорні мережі, і якщо ми знайдемо класний алгоритм, яким ми можемо, наприклад,
на фізичному рівні проєктувати дані на якісь, на якусь систему кубітів чи, або на якусь квантову хвильову функцію, чи можемо ми тепер створити, гратися цю саму гру на квантовому комп'ютері. Тобто тоді нам не треба буде взагалі, тоді ми буквально беремо систему, з якусь квантову систему, і все, що нам треба, це лише придумати фізичний механізм, як спроєктувати дані на цю квантову систему. І ця квантова система нам буде давати правильний розподіл цих даних. От. І давайте ще так підсумуємо, що ми сьогодні навчилися. Так. Фізика – це легко, це перше, так. Ми пройшлися по машинному навчанні і фізиці. Тобто звідки воно все взялося і чому воно взагалі з'єднано. Потім я розказав оці проблеми, які ми зараз маємо, що насправді те, що це машинне навчання, яке ми маємо зараз, воно не зовсім оптимальне. Воно працює, не чіпає, але краще трошки покращити. І далі в нас є деякі фізичні методи, які можуть вже зараз покращити навчання, те, яке ми маємо зараз на нейронних мережах. Але крім того, ми можемо подумати, взяти якусь фізичну інтуїцію і придумати нові алгоритми вже з цією фізичною інтуїцією, які, можливо, зроблять машинне навчання кращими завтра, в майбутньому. Ось, і я от показав вам такий приклад. Питання до танцерних мереж. Там схоже, що на кожній операції оновлення вагна треба робити свій дій. І для перетворення оцих багатоголових конструкцій також треба робити свій дій. Одне питання. Хіба обчислювальної складність свіді тут не буде проблемою порівняно з тим самим випробом? Бо там, по-моєму, чи не квадратична, чи не кубічна складність? Це дуже хороше питання, але насправді тут якраз суть в тому, що ми розбили їх на маленькі тензори. Це реально маленькі матриці. І вони мають достатньо маленьку, малу розмірність. Тому це свіді буде дуже швидким. Тобто свіді зростає з розміром матриці. Якщо це буде, якщо ми почнемо з цього великого тензора, то це буде катастрофа. Тому ми одразу реально починаємо з маленьких матриць, якимось часом вона зростає, але ми постійно тримаємо їх під контролем достатньо малими. А можна ще питання? А як ми будемо чути програму? Так, на кожному кроці ми в принципі можемо зробити алгоритм, який рахує нам ось цю діагональку. Там була така, який рахує ось цю діагональку і вибирає лише найбільші. Тобто ця діагональка має сумуватися до одинички. Але це для кожного кроку окремо, для кожного танцера ми будемо чи? Так, ми для кожної пари танцорів вибираємо лише найбільш важливі діагональні елементи. Тобто лише ті, які дають, наприклад, 90% в загальну суму цих елементів. Вони впорядковані. Тобто тут є найбільші, і потім є менші, менші, менші. І ми побачимо, коли ми зробимо таку декомпозицію, ми побачимо, що перші є достатньо великими, а потім вони різко падають там, до 6-го знаку після коми. Тобто там вже... Там. А чи існують на даний момент якісь готові програмні рішення, які використовують тензорні моделі, які можна вже зараз використати в продакшені? Чи ні? Тобто зараз це більш такий активний ресерч. Тобто є кілька груп, їх реально в світі зараз можна порахувати на пальцях. Тобто є фізичні групи, є так само групи, які займаються квантовим машин-лернінгом. І є в Москві Сколкова група, яка займається теж оптимізацією шарів нейронної мережі, використовуючи тензорні мережі. І ну, це буквально реально таке дуже маленьке ком'юніті зараз, але воно достатньо активно розвивається, тому що люди побачили в цьому достатньо такий сильний потенціал. А ви пробували самі експериментувати? Я користувався тензорними мережами в фізиці. І зараз якраз ми з моїми колегами пробуємо створити трошки новіший, кращий алгоритм. Тобто ми пробуємо якраз зробити оцей фізичний процес. Зараз це оновлення в теперішньому алгоритмі, воно штучне. Тобто люди просто придумали, що ми робимо так. А ми хочемо придумати це з справжнім фізичним процесом і аргументувати, щоб потім піти до експериментаторів, слухайте, а спробуйте нам це зробити в експерименті. І це те, що ми бавимося зараз. Тобто ми хочемо зробити реально буквально еволюцію в часі якоїсь системи. Ви звернули увагу на дві речі, та швидкість навчання і об'єм даних. Так. А можливо, поділіться вашою думкою у тому, як можна покращити якість в порівнянні з класичним backpropagation,
і unsupervised learning, тобто зараз дуже гаряча тема, всі говорять, що наступні breakthrough будуть там, де дуже мало даних або unlabeled data. Чи є у вас якісь інсайти з фізики по роботі саме з такими проблемами? Окей, перше питання було, наскільки, наприклад, ми, якщо ми симплюємо з розподілу, чи це швидше, ніж backpropagation? Це перше питання. Друге питання було про те, як це все стосується, наприклад, генерації даних. Так, наприклад, unsupervised. Немає... Я знаю. Тепер давайте я відповім спершу на перше, потім на друге. Швидкість, насправді, генерації, семплювання конфігурації мережі з певного розподілу – це відкрите питання, тому що якщо ми це будемо робити, змінювати ваги одна за одною, то такий Монте-Карло процес, це робиться методом Монте-Карло, він буде досить повільним. Тобто він насправді буде повільніший, ніж backpropagation. Це факт. І є трюки, які дозволяють це обійти. І це теж якраз зараз активний ресерч. Тобто ми хочемо з моїм другом, яким ми це робимо, він якраз хоче це з студентами, як один з проєктів, зробити таке дослідження. Тепер по генерації даних. Генерація даних – це справді дуже важлива тема. Те, що я розповідав в самому кінці, те, що ми можемо там генерувати, наприклад, циферки з розподілу, це є breakthrough. Тому що, якщо ми беремо, наприклад, ці генеративні мережі, які ми маємо зараз, то вони дуже сильно оверфітяться під головні, найбільш такі виражені моди розподілу статистичного. Тобто, якщо у нас є якісь дані, і вони мають... Наприклад, розподіл, який є, це наш розподіл, це якісь там дані, і вони мають, наприклад, багато таких от якихось піків, цей розподіл, то зараз проблема з тим, що ці генеративні GANи, Generative Adversarial Networks, вони, наприклад, оверфітяться дуже сильно на оці великі моди розподілу. І цей метод, він працює інакше. Він використовує в певному сенсі інформаційну теорію, якраз яка інформація є от в цьому датасеті, який ми її згодували. Тобто оці відтворення циферок зараз відбувалося буквально на тисячі прикладів з міста. Тобто це не всі 40 тисяч чи 50 тисяч прикладів, а буквально на тисячі картинок ми дали йому, і він нам відтворив досить гарно вже ці картинки. Тобто цей метод, він взагалі кажучи, ідеально апроксимує всі маленькі навіть моди. Тобто, можливо, воно буде не ідеальний, не справжній розподіл, але максимально подібний до нього. Ось. Тому це так само можна буде використовувати. Якщо люди там дійдуть до трошки кращих методів, як це продуктизувати і як оптимізувати от, власне, там, ці всі кроки, які там зараз робляться. Я думаю, що це не проблема. Так. Я зараз не маю відповіді на це питання. Це все наука, що зараз на тому етапі, я б сказав. Тобто вони зараз це більше proof of concept, що це можна робити. Але, в принципі, це хороше питання. У мене таке враження, що, в принципі, шуми, якраз оцей SVD decomposition, вони відсіються. Тому що шуми – це якісь неважливі кореляції між пікселями, ну, або інша природа даних. Так. Тобто це дуже цікаве питання для дослідження. Так, в принципі, тут можна бавитись. Тобто можуть взагалі вивести систему з області розв'язків таких, ну, істинних. Так. Але якщо до певного рівня вони навпаки дозволяють швидше туди потрапити, щоб не записати локальний так. Додатково ще. Я думаю, що в принципі так, це може бути як і додаткова регуляризація, але з грубше, так, інтуїтивно, я думаю, що цей алгоритм, він мав би бути стійким до шумів. Бо він реально використалізовує ці важливу інформацію, яка шариться між різними ділянками даних. Ще питання? Не бійтесь, фізика – це просто. Насправді так, я дуже без фізичного бекграунду так трошки страшно влазити. Якщо людина починає, вивчати ML, вона брати backpropagation, воно якось менш страшніше звучить, чим оця хвиля квантова механіка.
для людини не посвячено фізики, вам буде складно почати вижати ваші роботи, що ви. Ну, це якраз є проблема. Тут було питання, чи є якась продуктизація оцих тензорних мереж. І це навіть проблема в фізиці, як чисельної фізики. Тому що фізики, вони насправді не шарять свій код. І дуже часто цей код є, якщо вони і шарять, то його неможливо читати. От ці хлопці, які зробили оці приклади, вони розшарили свій код. Можете подивитися, насправді. Тут, власне, ці чуваки з Thundermind. Вони розшарили свій код, але в мене от мій колега, з яким ми цим бавимось, він навіть працював з тим кодом і не може розібратися, що вони роблять, і нам легше написати з нуля свій. І я думаю, має пройти кілька етапів, і воно, в принципі, стане все простіше. Так само було з нейронками, там, до 2012-го, поки не було цих всіх фреймворків, це було страшно складно. Тобто, коли ми мали цей AlexNet, це мережа, яка одна з перших перемогла на компетишені для розпізнавання, ну, не перемогла, вона зробила такий різкий ривок, показала, що нейронки мають сенс. Для розпізнавання зображень, там 10 тисяч класів, то коли її тренували, там хлопець потратив чи то 2 роки десь так на це ж все, на організацію архітектури, на тренування. Він буквально писав оце, цей код на кудах. Тобто це все було дуже складно. Зараз це набагато простіше. Він виглядає просто, але на той момент, коли не було фреймворків, це було складно. Ну, зараз це є там їх купа, Theano, PyTorch, TensorFlow. Так, ну, якщо дивитися на код в плані, ну, математики, там досить просто, якщо подивитися, так. Якщо ви напишете цю хвильову функцію зараз, формулу окей. Ви не показали нікому. Так. Насправді хвильові функції, квантова механіка, вона є дуже інтуїтивна, як тільки ви починаєте розуміти, що це лінійна алгебра. Тобто, фізики тут дуже мало такої буквально фізики. Тобто це реально лінійна алгебра. Це є матриці, є вектори і є множення векторів. Все. Ще тут використовується метод Монте-Карло. Він працює, коли між станами є дуже коротка кореляція. Тобто бабицькі стани між собою корелюють з наступним місцем. Де саме? Ну, тобто в тензорних мережах нема методу Монте-Карло. Метод Монте-Карло був в цій іншій штуці. Ось тут метод Монте-Карло був. Тобто тут я мав з одної сторони градієнт десент, який кожна мережа працювала через градієнт десент, намагалася опуститися в мінімум. Але крім того, в мене був метод Монте-Карло, яким я, обмінюючись інформацією, дозволяв на кожному наступному кроці обмінятися температурами. І це відбувалося досить рідко. Це відбувалося раз на 1000 кроків, відповідно, воно не було костлі. Ну, метод Монте-Карло працює, коли вважається, що тільки між двома така взаємодія відбувається, що, наприклад, не бере участь більше одночасно, щоб вони між собою не пов'язані, якось нема кореляційної функції. Тобто Монте-Карло працює на марковських процесах. Так. А якщо якісь складніше? Тут було трошки інакше. Тут метод Монте-Карло працював з тої точки зору, що в нас були енергетичні конфігурації, які в енергетичному просторі є. І чим далі вони розкидалися, тим більша ймовірність була, що я краще б обмінявся ними. Тобто там тут трошки інакше була суть. Тобто це не була буквально подібність між конфігураціями. Конфігурації могли бути різні. Він працював на тому, яку енергію вони мають. Там була ймовірність, яка залежала від власне різниці енергії або різниці cost functions і відповідно температур, на яких ми симулюємо. Там, ну, це стандартний parallel tempering, якщо ви загуглите. Тобто parallel tempering for Ising model, для прикладу. Супер. Дякую.